Канату сыром. Пуч пес, полсоту дивес, прядава свето. Неписаний закон циганського народу. Віків не ворушити, бо буде каламуть. Вітчизни в нас нема, тому й поетів зроду немає, не було і не повинно. Винам письмена, премудрість алфавіту, ще може нами плуг нажити мозолі. Ми плем'я, ми горох, ми котимось по світу. І тісно буде нам на клаптику землі, що може заснувати яку-небудь державу. Який циганоград і зрощувать сади, атрамен свій розлий, закинь перо, хай ржав'є, забудьте письмена, накличете біди, спитай старих циган, покритих сивиною. Без букви письма ніхто ще не вмер. А якби у нас тюрма, якби ми йшли війною, тоді б нам треба був і Флавій, і Гомер. А так ми вільні, ми, ну, добре. Конокради, неграмотні, нехай розбещені напів. Зате у нас нема відступництва і зради. Від чого відступати? Від сонця, від степів. І є у нас ліси, пісні є старовинні, старе вино душі. Навіщо нам скрижаль? І що кому до нас? А ми винні, ми протяг золотий в історії держав. Ми мідний листопад, гортанний клекіт болю, з'явились, як приснились, і слід по нас прочах. А грамота, хіба ми не читаємо долю по лініях руки, по зорях, по очах? Чи ми кого в житті неправедно карали? Чи може наш народ когось зі світу жив? От тільки всього у людства курку вкрали. Чи може який циган в поліції служив? Сумні птахи померлих кричать у лісі сови. На вогнищах циганських вже виросли гриби. Одне я тільки знаю, що нам потрібне слово, як вогнище, як доля, як лінія судьби.